Доброго дня усім. Я Мар'яна Кобеля, авторка цього YouTube-каналу. Запрошую вас ознайомитися з новою грантовою можливістю. Про новий грантовий конкурс «Голос громад» ми сьогодні поспілкуємося із виконавчою директоркою організації «Сучасний формат» Жанною Соловйовою. Вітаю вас, Жанно, в нашій віртуальній студії. Доброго дня, пані Мар'яна. Ну, перш ніж ми з вами будемо роз'яснювати нашій аудиторії, як же ж виграти в грантовому конкурсі, як же ж отримати грант на свою діяльність, я хочу нашій новій аудиторії розповісти трішки про наш YouTube-канал. Отже, ви зараз знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про гранти, можливості та проєкти. Він називається «Час змін». Якщо вас цікавить тема залучення грантового фінансування на свої проєкти, я вам просто рекомендую підписатися на нього, щоб не пропускати корисні відеоінтерв'ю. Якось такі, як сьогодні, інтерв'ю безпосередньо з представниками фондів та фінансових організацій про актуальні грантові конкурси, багаточисельні рекомендації експертів на тему, як отримати грант, як формувати свою грантову заявку, щоб мати більше шансів на виграш. Вся ця корисна інформація знаходиться саме тут, на цьому YouTube-каналі. Отже, ви підписуєтесь, ставте лайки під цим відео. Це звичайний лайк вдячності Жанні за те, що знайшла час розповісти вам про те, як мати більше шансів отримати фінансування в рамках нового грантового конкурсу. Ну, а ми приступаємо безпосередньо, переходимо до нашої розмови. Отже, Жанно, новий грантовий конкурс «Голоси громад». Розкажіть, будь ласка, спочатку про мету та пріоритети цього конкурсу. Так, грантовий конкурс «Голоси громад» – це конкурс, який ініційований і організований в рамках одноіменного проєкту неурядової організації «Сучасний формат», яку я, власне, представляю. Впродовж кількох років втілює в Україні проєкт «Голоси громад», направлений на посилення інституційної та організаційної спроможності організації громадянського суспільства. Зараз ми працюємо поки що в трьох регіонах України – це Житомирська область, Вінницька область і Хмельницька область. Власне, ці регіони були обрані не випадково, а обрані в такий спосіб, що вони межують один з одним, і у нас, власне, в цих областях є партнерські організації. Ну і цей конкурс «Голоси громад» ми втілюємо за підтримки нашого такого важливого партнера з фонд National Endowment for Democracy, фонд сприяння демократії, який знаходиться в Вашингтоні і який по всьому світі якраз підтримує розвиток і зміцнення інституцій, які займаються демократією, які ось сповідують демократичні цінності. Тому в громадські організації в Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій області мають таку змогу ось в рамках цього конкурсу «Голоси громад» отримати грантову підтримку. В цьому конкурсі і про організаційні вимоги до організації, про це все поговоримо. Спершу давайте роз'яснимо аудиторії, що це за проект, який ви реалізовуєте завдяки National Endowment for Democracy. І скажіть, будь ласка, про перспективи участі в цьому грантовому конкурсі громадських організацій. Так, цей проект «Голоси громад», він дуже цінний в тому плані, що надає всебічну інституційну і організаційну підтримку громадським організаціям. Зокрема, учасники проекту мають змогу пройти зовнішню оцінку саме організаційного розвитку, такий собі зовнішній організаційний аудит. Організації у супроводі менторів мають змогу розробити стратегічні плани своєї діяльності, розробити комунікаційні стратегії, скласти фандрейзингові плани, а також операційні плани на відповідний поточний рік. Я ось думаю, пані Мар'яно, що ми в рамках цього проєкту залучимо також і вас до однієї сесії по роботі саме з громадськими організаціями. Тому що ви на початку розповіли про свій канал, і я вже перед тим інтерв'ю
вам сказала, і кажу це всім глядачам каналу, що дійсно дуже корисна інформація, така змістовна, з важливими вижимками. Тому дякуємо, що ви робите таку влучну роботу не тільки для організацій громадянського суспільства, але й для представників бізнесу, і взагалі для тих, хто хоче розвиватися і посилювати свій потенціал. Ось тому я вже сказала, що це організаційний розвиток, це розробка таких політик і процедур, і також одним із важливих компонентів це є грантовий компонент. Тобто ми розраховуємо, що в рамках цього конкурсу можуть подаватися на участь якраз і громадські організації, які не мають досвіду саме там роботи з грантами, не мають досвіду проектного і фінансового менеджменту, оскільки ви також в своїх інтерв'ю, в своїх вебінарах говорите про те, що важливо, що донори звертають увагу при там відданні переваги тим чи іншим учасникам грантового конкурсу, чи має досвід той чи інший учасник в розробці проєктів, чи має грантову історію. Так ось, для багатьох громадських організацій участь саме в конкурсі «Голоси громад» – це є змога якраз такий грантовий досвід отримати. Mm-hmm. Тому є змога подаватися всім. Mm-hmm. Важливо, що у нас уже в проєкті є громадські організації, з якими ми працюємо, з якими працює наша команда. Це і відповідно громадські організації з малих громад Хмельницької області, Вінницької, Житомирській. Але ми відкриті і для нових організацій, для тих, хто ще не подавався на участь у проєкті «Голоси громад». Таким чином є змога, власне, вбити двох зайців, як кажуть в Україні, одним махом. Можна і податися на грантовий конкурс, і в такий спосіб стати також учасником програми «Голоси громад». Угу. Отже, логічно підійшли до запитання про вимоги до тих організацій, які планують подавати заявку на участь у даному конкурсі. Про географію конкурсу ми почули. Це Житомирська, Вінницька та Хмельницька області. А тепер до організаційно-правових форм організації. Більше інформації дайте і, можливо, на чомусь хочете заакцентувати особливу увагу. Важливо, що це має бути організація громадянського суспільства, тобто це громадська організація, благодійний фонд, благодійна організація. Звичайно, в рамках цього проєкту ми не підтримуємо там роботу з політичними партіями, профспілками, ну і так далі. Тобто ось громадська організація, благодійний фонд. Як правило, ось на ці цільові аудиторії ми спрямовуємо свій фокус. Це можуть бути як діючі громадські організації з досвідом, так і новостворені громадські організації, ті, які, власне, досвіду ще не мають. От. І, в принципі, тут якби ніби все. Ясно, що, можливо, цей конкурс не такий цікавий буде для організацій громадянського суспільства з багаторічною грантовою історією, які мають значний там досвід в управлінні проектами, але ну у кожного своя цільова аудиторія, своя ніша, і власне, так як я вже попередньо сказала, цей конкурс є такою хорошою змогою для тих організацій, які хочуть такий досвід грантовий здобути. Їм от якраз «Голоси громад». Ну і власне скажу такою ремаркою, що організацій новостворених або без грантової історії набагато більше в Україні, аніж тих, які давним-давно вже працюють з грантовими ресурсами. Тому саме для більшості і є цікавий цей грантовий конкурс. Я ще хочу уточнити одну деталь. Дуже часто засновниками громадських організацій є представники політичних партій, політичних сил. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до участі таких організацій в цьому конкурсі? Ну, пані Мар'яна, ми не аналізували там приналежність політичну в тих чи інших громадських організаціях, саме лідерів чи членів організацій. Не було такої у нас якоїсь, у нас немає в рамках цього конкурсу критерію, що ми можемо відмовити, тому що хтось там входить в ту чи іншу громадську організацію, політик, наприклад. Чому? Тому що, дивіться, ми ж працюємо не тільки там
на рівні великих міст, але й в малих громадах. Ну і, власне, цей конкурс може бути набагато цікавішим саме для громадських організацій з малих громад. Угу. І якщо ми говоримо про там територіальну громаду селищну чи сільську, то, як правило, люди, які активні, вони можуть бути і представниками органів місцевого самоврядування і в той же час бути, там, я не знаю, можливо, депутатами місцевої ради, відповідно, і мати громадську організацію. Ну, я маю на увазі, якщо це керівник селищної ради, то якщо він ще керівник громадської організації, то це вже не камільфо. Але якщо місцевої ради і керівник громадської організації, то або член громадської організації. Окей, вичерпна відповідь. А пані Жано, скажіть, будь ласка, ще раз проговоріть, на які активності можуть отримувати фінансування, підтримку переможці цього грантового конкурсу? Тобто, що отримують переможці? Дивіться, у нас немає якихось обмежень щодо саме програмних заходів. Це може, ми не хочемо говорити, що це там може бути один чи інший вид. Я навіть не хочу називати, ну, щоб люди, ну, не думали в одному фокусі. Тобто напрямки можуть бути різні. Це залежить від програмної діяльності тієї чи іншої організації, від громади, де вони працюють і здійснюють свою діяльність. Тобто тут обмежень немає. Головне, щоб це було актуально, щоб воно відповідало потребам тієї цільової аудиторії, з якою працює громадська організація, щоб воно було на часі. Ну, ясно, що зараз ми працюємо ось в таких умовах, де, ну, карантинних обмежень, пов'язаних з пандемією COVID-19. Тому важливо при підготовці заявки також враховувати ось ці аспекти проведення заходів, якщо ми говоримо ось, є там якісь локдауни, чи відповідно червона, чи якась зона, якщо ми говоримо про кількість учасників того чи іншого заходу, які планує громадська організація. Коли мова йде про грантовий конкурс, найчастіше наша аудиторія асоціює цю інформацію з можливістю отримати кошти на ту чи іншу активність. Да? А ми почули, що в рамках вашої підтримки можлива розробка стратегій і зміцнення організаційної спроможності своєї, да, як організації. А кошти, про які мова йде в рамках конкурсу, будуть перераховані на рахунки переможців? Чи це підтримка експертна, підтримка інформаційна? Ні, це звичайно, це грантовий конкурс. Я просто сказала в цілому, що отримують учасники саме проєкту, але ось цей грантовий компонент, він якраз спрямований на те, щоб якраз учасники грантового конкурсу здобули ось ці навички, вміння управління саме грантом. А це означає, що з усіма учасниками конкурсу будуть підписувані грантові угоди. Важливо, щоб учасники конкурсу мали розрахунковий рахунок, тобто вся діяльність буде підписані грантові угоди, так? Да, правильно, з переможцями. З переможцями саме грантового конкурсу. Які суми мова? Дивіться, сума гранту в рамках цього конкурсу, ми визначили, не повинна перевищувати 60 тисяч гривень. Тобто, чого така сума? Тому що це малі гранти, це можливість отримати досвід, і вони розраховані саме гранти ці, тобто втілення проєктів, на нетривалий період. Тобто на реалізацію проєкту учасники мають 3,5 місяці. Ну, в цілому для проведення заходів, для отримання досвіду, для здобуття там першої чи якоїсь невеличкої грантової історії, грантового моменту, є можливість. Причому координатори саме проєкту «Голоси громад», саме наша команда сучасного формату, вони будуть вести безпосередню підтримку, супровід. Тобто у нас є фінансовий менеджер проєкту, фінансова директорка, яка буде допомагати в тому, щоб учасники здобули саме навички і вміння саме з фінансового планування, там кошторису, ведення бухгалтерського обліку. У нас є координаторка безпосередньо цієї програми «Голоси громад», яка, ну, і, власне,
група менеджерів, які будуть допомагати саме в програмній діяльності. Тобто це такий комплексний супровід, не тільки якби фінанси, але й отримання хорошої такої бази проектного і фінансового управління. Тобто активності слід планувати на 3 місяці, так? Так. Взагалі про терміни в конкурсі, про дедлайни розкажіть більше. Розкажіть, коли ви плануєте відібрати переможців. І, до речі, скільки таких переможців ви плануєте вибрати по 3 областям, які ви назвали? Також дуже влучне запитання. Так, у нас дедлайн оголошений до 31 січня. Тобто, включно до 31 січня ми приймаємо заявки. Ще є купа часу для того, щоб підготувати свої проекти. 7 січня ми плануємо проведення вебінару, і ті учасники, потенційні учасники конкурсу, які вже почали готувати свої проекти, мають змогу 27 січня, якщо є, будуть якісь питання, уточнити і відповідно відкоригувати свою проектну заявку, подавши вже там більш якісну, більш конкурентоспроможну, я би так сказала. Ось тому 27 січня можна зареєструватися на вебінар. Інформація про вебінар буде розміщена на сайті організації «Сучасний формат» sformat.org або на Facebook-сторінці. От щодо кількості проектних заявок. Попередньо ми плануємо мінімум 10 проектних заявок підтримати, тобто 10 переможців, грубо кажучи. Це попередньо, але, можливо, ця кількість буде більша. От. І що ще ви запитали? А про дедлайни ви відповіли, про кількість переможців ви відповіли. І тепер скажіть, з якого періоду можна планувати розпочинати свою активність в разі перемоги в цьому конкурсі? Ми плануємо, що учасники можуть вже з 15 лютого планувати реалізацію своїх проєктів. Тобто лютий, березень, квітень і травень, і ще якраз от, ну, такі от місяці входять в ось цей момент, коли можна втілити якісь свої програмні ініціативи, програмні заходи. Ну і, власне, щодо, ви запитали про переможців по областях, ми також не ставили, ну, ніби таке обмеження, що ми збираємося пропорційну кількість переможців обрати в кожній з областей, оскільки ми не знаємо, як будуть, якими будуть проєктні заявки. Тобто це не, ми ж не в плановій економіці, ми живемо зараз в конкурентному світі. Може бути нерівномірно розподілено. Ну, тобто тут не прогнозовано, ми, це буде залежати від активності, від якості проєктних заявок. Ось, і, ну, ось, да. Ось. Пристатися 60 десятками гривень може кожен представник громадської організації з Вінницької, Житомирської та Хмельницької області. Потрібно лише правильно сформувати пакет документів. Як його сформувати, з яких додатків, можливо, складається аплікаційний пакет документів? Більше інформації розкажіть. Ви знаєте, що, пані Мар'яна, я вчора подивилася один із ваших вебінарів і хочу сказати, що це можна запросто ставити посилання на один із ваших вебінарів, як готувати проєктну заявку на участь у конкурсі, і тоді учасники, потенційні учасники саме конкурсу «Голоси громад» зможуть підготувати дійсно якісну заявку. Насправді є аплікаційна форма, є окремо бюджет. Треба просто вдало відповісти на питання аплікаційної форми. Як на них відповідати, можна дізнатися безпосередньо у нас на вебінарі або послухати, подивитися ті вебінари, які записані у вас на вашому YouTube-каналі. Ну і, в принципі, нічого складного. Якщо у людей є хороша ідея, є хороша команда, є палке бажання втілити щось корисне, важливе в їхній громаді, ну, є всі можливості для цього. А можливості для чого дані? Можливості дані для того, щоб ними користатися. Спасибі, пані Жанно. Я зараз закликаю нашу аудиторію, яка дивиться це відео, яка зацікавилася, як же ж отримати грант в розмірі 60 тисяч гривень від організації «Сучасний формат». Я закликаю всіх швиденько подивитися в опис
до цього відео є всі необхідні посилання, перейти, прочитати дуже уважно всю конкурсну документацію, вимоги до учасників, ну і хочеш сідати за оформлення грантової заявки, тому що дедлайни, нагадаємо, 31 січня, час ще є, але щоб оформити правильно пакет документів, потрібно поспішити. Я дякую вам, пані Жанно, за те, що знайшли час, закликаю аудиторію поставити лайк під цим відео, це лайк вам за те, що ділитеся інформацією, ну а всі наші аудиторії, хто додивився до кінця, підписуйтеся на канал, як бачите, корисні інтерв'ю, корисні вебінари, користуйтеся і вигравайте гранти. З вами, пані Жанно, я прощаюся, але ненадовго, знаю, що інших інформаційних приводів буде чимало. Будемо зустрічатися на цьому YouTube-каналі. До зустрічі. До побачення.